Українці набагато краще керують солдатами, ніж росіяни. Чи є в Україні можливості зробити це в найближчі 2 роки, наприклад? Я не думаю, що на землі є якась армія, яка могла б це зробити. Боєприпасів завжди менше, ніж у російської сторони. Росіяни продовжують намагатися знайти цю срібну кулю, яка принесе їм перемогу. ЗСУ є дуже боєздатними і, мабуть, є найкращою армією у світі. Всім привіт, це Радіо Свобода. Мене звати Сашко Шевченко, а зі мною на скайп-зв'язку генерал-майор у відставці з Австралії та військовий експерт Мік Райан. Містере Райан, вітаю вас і дякую, що приєдналися до нас. Дякую вам, приємно бути тут. Почнемо із нещодавніх слів Джо Байдена, який сказав, що російські війська втратили у Бахмуті понад 100 тисяч людей. І якщо це так, то ймовірно, що це були в основному засуджені та найманці ПВК «Вагнер», а не сили регулярної російської армії. Наскільки ці втрати можуть вплинути на російські плани по всій лінії фронту? Я думаю, що ця цифра охоплює всі російські втрати, а не лише ПВК «Вагнер», хоча вагнерівці становлять дуже значну частку серед них. Хай там як, це дуже вагома втрата для російської армії. Вони втратили солдатів, вони втратили молодших керівників і навіть командирів середнього рангу. Для відновлення таких втрат потрібно дуже багато часу. Можливо, ви зможете мобілізувати більше солдатів, але ви не зможете замінити командирів, яких було втрачено за короткий проміжок часу. Тож це дуже значна втрата для росіян. Це ще не підтверджено офіційно, принаймні з українського боку, але Бахмут, схоже, майже повністю захоплений російськими військами. Водночас є повідомлення, що українські війська напівоточили російські сили у Бахмуті, наступаючи із флангів, із півночі та з півдня. Про що це може свідчити? Яка сторона зараз має вигідніше становище для майбутніх операцій? Я вважаю, що тут Україна все ще має значну перевагу. Я ніколи не вникав у розмови військових блогерів про те, чи правильне було не виходити з Бахмута. Тільки ті, хто дуже близький до ситуації, найвищі командири з найкращою розвідкою, дійсно мають усі факти, щоб ухвалювати рішення. Я думаю, що українське вище військове керівництво відчуло, що росіяни зациклилися на Бахмуті, і що вони зможуть використати це, щоб затягти більше російських сил, щоб знищити якомога більше живої сили, поки Україна готується до наступу. Навіть якщо Росія захопить саме місто, то наразі вона захоплює лише руїни. Росіяни знищили ще одне українське місто без вагомої причини, але українські війська також рухаються на північ і південь, і росіяни цілком можуть опинитися в оточенні у своїй щойно захопленій купі руїн. Хочу також почути вашу думку щодо твердження українського військового експерта Олександра Коваленка, який сказав, що хоча Бахмут може бути повністю захоплений російськими військами, українські війська перебувають навколо нього і утримують висоти. Наскільки це важливо? Я думаю, що він абсолютно правий. Це дуже хороша оцінка. Якщо дивитися із Бахмута на захід, то ви дивитиметеся на височину. І українські війська домінують на цій висоті, на заході. Тому росіянам буде набагато важче з будь-яким просуванням на захід України. Я не знаю, чи дійсно російські війська здатні на щось більше, ніж те, чого вони вже досягли в Бахмуті. І як тільки Україна почне свій наступ, де б вони не були, росіяни не будуть турбуватися про Бахмут. Вони будуть турбуватися про те, як їм вижити. Власне, це я і хотів запитати. Як ви думаєте, чи планують російські війська наступати на захід? Чи є у них ресурси, потенціал для цього? Я вважаю, що російські війська в Україні вже завершили цей наступ, який розпочав на початку року генерал Герасимов. За ним справді не стояло гарне планування. Було дуже багато наступів на різних ділянках, які не мали вирішального бойового значення на жодній із них.
І насправді те, що зробив Герасимов, він розтратив сили всієї російської армії, що залишалася на початку цього року, майже без жодних здобутків. Тож ці дії армії РФ вже близькі до кульмінації, якщо все ще не завершилися. А українські військові дивитимуться на багато ділянок на лінії фронту, шукаючи можливості для свого наступу. Якщо говорити про контрнаступ України, про який так багато говорять, то чи ви бачите ознаки того, що він уже почався? Я думаю, що він почався минулого року, чесно кажучи. Ви знаєте, в інтерв'ю генерала Залужного виданню The Economist він був дуже чітким. Він сказав, нехай вибачать мені солдати на передовій, але ми зараз плануємо наступ на наступний рік. Тож я думаю, що велика частина попередньої підготовки почалася 6 місяців тому з отримання західної допомоги, з формування нових бригад, і вона продовжувалася протягом останніх 6 місяців, коли ці бригади готувалися у формуванні високого рівня. Очевидно, що ЗСУ дуже активно готувалися до наступу, окрім просто збирання нового обладнання і зброї. Отже, як ми бачимо, у деяких аспектах наступ справді почався 6 місяців тому. Але я думаю, що вже зараз ми бачимо попередні операції, деякі з цих дальніх ударів, які знищують російські матеріально-технічні об'єкти, знищують місця, де вони зосередили війська, які можуть виступати як резерв для відбиття будь-яких українських просувань. ЗСУ безсумнівно завдаватимуть ударів по штабах росіян, щоб порушити згуртованість і їхню здатність реагувати на те, коли і де українські збройні сили почнуть свою наступальну діяльність. Я пам'ятаю, коли ми висвітлювали цю підготовку, ми багато обговорювали це в наших програмах та статтях, що для наступу важливим фактором є дальнобійні ракети. Зокрема, Атакамс широко обговорювався, що це може повністю змінити характер контрнаступу ЗСУ. Враховуючи те, що Велика Британія оголосила про передачу Storm Shadow, і було підтверджено, що їх вже застосовують. Як саме це змінило війну і, зокрема, контрнаступальні дії? Я вважаю, що це має значний вплив, тому що ці ракети змушують Росію відсувати логістику та командні пункти ще далі від лінії фронту. Через це їм буде дуже важко поповнювати запаси своїх військ, відновлювати нестачу снарядів. І це цілком може забезпечити українським збройним силам вирішальну перевагу, коли в деяких майбутніх боях будуть дуже важкі ситуації. Я вважаю, що надання британцями Storm Shadow, а також заява прем'єр-міністра про ударні дрони дальнього радіусу дії, які, на мою думку, мають радіус дії близько 200 миль, значною мірою звели на нівець потребу в Атакамс. І знаєте, я думаю, було би добре мати Атакамс півроку тому. Хай там як, я вважаю, що Storm Shadow та ці інші безпілотники далекого радіусу дії справді ускладнять життя росіянам під час підготовки до та під час українських наступальних дій. Як це змінило спосіб підготовки російських військ до контрнаступу, враховуючи те, що тепер вони повинні перемістити матеріально-технічне забезпечення? Я думаю, що вони готувалися 4-5 місяців, але багато з цих напрямків підготовки зараз доведеться переробляти, тому що Україна щойно отримала Storm Shadow. Та всі позиції, штаби, місця матеріально-технічного постачання, які вони мали б утворити для оборони, тепер доведеться перенести. Це може бути справді хорошою можливістю для України завдати несподіваного удару. Ви знаєте, чи можливо перехопити ракети Storm Shadow? Як ми вже бачили, у цій війні системи ППО можуть бути дуже ефективними і для перехоплення ракет. Я маю на увазі, що українські збройні сили дійсно розвинули і інтегрували систему протиповітряної, протиракетної та протибезпілотної оборони, яка є найкращою у світі. У цьому немає жодних сумнівів, і це не лише завдяки передачі західних систем. Це також і завдяки винахідливості українських військових, які поєднали все це воєдино.
Отже, не існує такого поняття, як ідеальна ракета, але Storm Shadow розроблені як приховані, на відміну від багатьох ракет, які використовують росіяни. І вони розроблені, щоб летіти відповідно до рельєфу місцевості, щоб їх було важче виявити російським радарам та іншим датчикам, а також перехопити за допомогою чи то зброї прямого ураження або інших ракетних систем. Тож це буде серйозною проблемою для російських систем ППО. Президент Чехії та колишній генерал армії Петр Павел нещодавно сказав, що Україна втратила елемент несподіванки, який використали під час контрнаступу на Харківщині у вересні минулого року. Чи означає це, що лінія фронту, ймовірно, не посиплеться так легко, як тоді? Не знаю, чи це справді так. Я думаю, що Україна все ще може завдати удари там і тоді, де це не очікуватимуть росіяни, адже лінія фронту дуже довга. Будуть місця, де росіяни розгорнуть слабкі сили, а Україна матиме можливості завдати ударів у місцях, де росіяни не очікують жодних обманних маневрів. Тому я не думаю, що Україна втратила можливості здивувати Росію. Ніхто з нас не знає, коли ЗСУ збираються атакувати. І я думаю, що це буде великим сюрпризом для всіх нас і, сподіваюсь, для росіян. Дійсно, дуже неприємний сюрприз для них. Ми говорили про те, як можуть підготуватися російські війська. Як ви вважаєте, чи винесли російські війська уроки, особливо з контрнаступу ЗСУ на Харківському напрямку, коли їм довелося тікати? Я думаю, як сказав генерал Залужний у тому інтерв'ю The Economist, росіяни не всі ідіоти, вони не дурні. Але вони не показали себе добре у цій війні. Їхня робота над помилками була повільнішою і менш якісною, ніж навчання, яке пройшли українські збройні сили на багатьох рівнях. Все ж росіяни дечому навчилися. Їхній відступ з Херсона означає, що вони вивчили уроки катастрофи під Харковом. Тож слід очікувати, що частина російських збройних сил засвоїть деякі уроки. Але я думаю, що це нерівномірний процес у російській армії, і будуть якісь сили, які, мабуть, досить швидко посипляться під українським натиском. Чи здатна Україна подолати залишені Росією перешкоди, такі як траншеї, зуби дракона і міни? Якщо поглянути на пакет допомоги, зокрема від Сполучених Штатів, а також від кількох європейських союзників і Канади, то в них вже багато місяців активно фігурують інженерне обладнання та обладнання для подолання перешкод. Це включає броньовану інженерну техніку, бульдозери, піротехнічну техніку, протимінну та розмінувальну техніку. Таким чином ми бачимо значне підвищення спроможності України проводити загальновійськові операції, включно з механізованими інженерними активностями, які допоможуть їм подолати ці смуги перешкод. Хоча командир завжди намагається уникати таких перешкод, але інколи це не вдається. І українським збройним силам подекуди доведеться їх пройти. За даними Українського фонду «Повернись живим», наданої Заходом техніки все ще недостатньо для масштабного контрнаступу, який Захід може очікувати від України. Яка ваша оцінка? Що можна зробити із тією кількістю бронетехніки, танків, артилерії тощо, які має Україна? Я згоден, що Захід може і повинен надати більше обладнання, більше боєприпасів, більше ракет великої дальності. Але все одно було надано багато техніки. Вистачає на чимало бригад. І не забуваємо, українська армія має багато техніки, з якою вона почала війну і яку захопила у росіян. Таким чином, хоча ми можемо порахувати кількість бригад, які можна сформувати із західної техніки, є ціла купа інших бригад з українською технікою, які були виключені з бою та які готувалися до цього наступу. Тож я думаю, що українське верховне командування має в рукаві 1 чи 2 сюрпризи для росіян, коли ці наступальні дії нарешті почнуться.
Якщо говорити конкретно про боєприпаси, то всі військові, з якими ми спілкуємося, кажуть, що їх завжди не вистачає, і боєприпасів завжди менше, ніж у російської сторони. Коли Україна переходить у контрнаступ, будучи явно менш оснащеною боєприпасами і маючи просто менше людей, які атакуватимуть, ніж людей, які оборонятимуться на певній ділянці фронту, наскільки важливим фактором тут є не кількість, а сучасне озброєння і креативність Збройних сил України? Чого слід очікувати? Я все ще вважаю, що українські збройні сили мають більше солдатів в Україні, ніж російська армія. Тому у них є можливість згенерувати більшу кількість солдатів на одному місці, ніж у Росії. Але коли справа доходить до якісного обладнання, ми бачили, як українська майстерність із західною зброєю підвищувалася протягом війни, а російська здатність воювати погіршувалася. Отже, там більше розрив в ефективності. Але я також вважаю, що ми побачили, як ЗСУ дають своїм молодшим і старшим керівникам більше навчатися у межах підготовки наступальних бригад. Командири пройшли навчання у країнах НАТО, тому я думаю, що буде якісна різниця. Зрештою, найбільшою різницею буде якість і рішучість командирів. Як ми бачили протягом цієї війни, українці набагато краще керують солдатами, ніж росіяни. Політіко нещодавно писало, що адміністрація Байдена може розглянути питання про заморожування війни в Україні на роки, а може навіть на десятиліття. З військової точки зору, чи це хороша стратегія для Заходу, враховуючи, що Росія може використати цей час, щоб відновитися і згодом стати більшою загрозою? Я вважаю, що це була б жахлива стратегія для Заходу, і було б аморально нав'язувати це Україні. Я не думаю, що адміністрація Байдена планує зробити це в короткій чи середній перспективі. Насправді, в наших інтересах і найбільше в інтересах українського народу, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. У нас є гуманітарний імператив перемогти Росію і зробити це таким чином, щоб зменшити кількість загиблих серед українських цивільних і військових. Тому я не бачу ніякого сенсу з боку Заходу заморожувати конфлікт. Ми хочемо переконатися, що Україна виграє, не просто захистить себе, але виграє та стримає Росію від подібних дій проти інших країн Європи. Ми ж не знаємо, які кінцеві плани Путіна. І якщо він переможе в Україні, хто завадить йому робити інші жахливі речі з іншими країнами Європи? Тому, ви знаєте, це в наших інтересах більше допомогти Україні, щоб якнайшвидше перемогти Росію. Так, якщо говорити про якнайшвидшу перемогу, то багато політологів і військових аналітиків, з якими ми спілкуємося, кажуть, що перемога має означати відновлення принаймні кордонів 1991 року. Будь-який інший результат не принесе реальної перемоги та ліквідації загрози з боку Росії в майбутньому. Як ви вважаєте, чи можливо це зробити найближчим часом? Ну, чому Україна має відмовлятися від відновлення суверенітету над своєю територією? Я маю на увазі, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна. І Україна повинна прагнути відновити весь свій суверенітет. Але наскільки це можливо? Я питаю, чи є в Україні можливості зробити це в найближчі 2 роки, наприклад? Я думаю, що серія наступальних дій поверне багато територій на півдні та сході. Це дозволить Україні тиснути на Росію на Донбасі та в Криму. Я думаю, що досягнути цього в цьому наступному наступі, ймовірно, є недосяжним для будь-якої армії. Я не думаю, що на землі є якась армія, яка могла б це зробити. Але я думаю, що якби Україна була б в змозі повернути собі значну частину півдня та сходу, щоб потім тримати під загрозою весь Крим, я вважаю, що вона б мала хорошу позицію, щоб вести переговори про вихід Росії з Криму, а не домовлятися про те, щоб її війська там залишалися. Я вважаю, що у військовому плані українські збройні сили недооцінювали протягом усієї війни. І я вважаю, що нам потрібно бути більш реалістичними щодо того, що ЗСУ є дуже боєздатними і, мабуть, є найкращою армією у світі.
Нещодавно було підтверджено, що системи Петріот здатні перехоплювати ультразвукові ракети, які можуть нести ядерні боєголовки. Чи означає це, що тепер весь світ може переосмислити ядерну загрозу з боку Росії чи Китаю? Що ж, коли ви маєте справу із державою, яка має ядерну зброю, ви ніколи не можете виключити можливість використання ними ядерної зброї. Але я думаю, що коли йдеться про Росію та Україну, Росія хотіла б використовувати ядерну зброю лише в ситуації, коли вона впевнена, що це рішуче змінить напрямок війни на її користь. Я не бачу жодного сценарію чи будь-якого реалістичного використання ядерної зброї, які досягли б цього. Тож застосування Росією ядерної зброї є надзвичайно малоймовірним. І якщо їх використання не призведе до якогось справді вирішального повороту у війні, Росія не ризикуватиме отримати всі негативні наслідки, зокрема, отримати зворотній удар по Росії та бути вигнанцем у міжнародній спільноті на кілька поколінь вперед. Але якщо ми говоримо про військовий аспект, а не політичний, якщо уявімо таку ситуацію, Росія вирішить застосувати ядерну зброю. Чи можливо, що ці боєголовки будуть перехоплені системою Петріот чи будь-якою іншою системою ППО? Існує стільки різноманітних систем доставки ядерних боєголовок, що важко сказати, що Петріот, напевне, зможе їх збити. Але, зрештою, використання ядерної зброї, незалежно від того, чи це тактична ядерна зброя, чи ядерна зброя на міжконтинентальній балістичній ракеті, не є військовим, а є виключно політичним рішенням. І просто дуже важко уявити позитивний політичний чи навіть військовий результат будь-якого використання Росією ядерної зброї. Після саміту G7 здається, що Україна може отримати винищувачі F-16 ще до кінця 2023 року. Ці літаки посилять лише можливості ППО, як про це ми чули від Зеленського, коли він казав про закриття неба, або їх також можна використовувати і в наступальних операціях. Президент дійсно давно говорить про необхідність закрити небо над Україною. Це був його пріоритет. F-16 вирівнюють умови гри, коли справа доходить до бойових літаків. Міг-29, яким керують надзвичайно професійні та відважні пілоти українських ВПС, не може зрівнятися з дуже сучасними російськими літаками. F-16, однак, має радари та ракети, які принаймні рівні російським еквівалентам, а в деяких нюансах набагато кращі. Тож це справді гарантуватиме, що росіяни не зможуть літати не лише над Україною, але й поблизу України для запуску ракет, що також значно ускладнить життя росіян. Глава української розвідки Буданов в одному зі своїх інтерв'ю сказав, що Україні насправді більше потрібна штурмова авіація для контрнаступальних дій, а не F-16. Що це можуть бути за літаки? І які країни можуть їх надати Україні? F-16 – багатоцільовий літак. Це винищувач, який надає перевагу у повітрі, але він також має здатність атакувати наземні цілі. І я вважаю, що багатоцільовий літак мав би великий сенс для України. Це лише одна модель, на якій потрібно обслуговувати логістику та навчати пілотів. А потім ви зможете навчити їх специфіці чи то повітряного бою, чи то підтримці сухопутних сил з повітря. Але Буданов правий. Підтримка сухопутних сил з боку ВПС – справді важлива місія. І я думаю, що він хоче переконатися, що F-16 буде достатньо і для місій повітря-повітря, і також для підтримки наземних сил. Розвідка Великобританії каже, що Росія зараз створює так звану елітну авіаційну групу для ударів по Україні. І до цього підрозділу може входити як мінімум одна ескадрилья винищувачів-бомбардувальників Су-24 і Су-34, а також ескадрильї ударних вертольотів. Про що це нам каже? Це говорить мені, що вони в розпачі. Ракета «Кинжал» мала бути російською чудо-зброєю, а Україна збиває її за допомогою системи «Петріот». Отже, росіяни продовжують намагатися знайти цю срібну кулю, яка принесе їм перемогу. Історія показує нам, що такої кулі не існує, а росіяни, здається, продовжують обманювати себе, що це можливо.
Це просто чергова інформаційна операція росіян, які вважають, що ще можуть налякати українців. Реальність така, що Україна знає, як протидіяти росіянам і у повітрі, і на землі.